У вас стільки всього, але водночас окремі опозиційні політики, вони постійно скаржаться на те, що керівництво Верховної Ради не дозволяє їм бути настільки дипломатично продуктивними, не підписують листи на відрядження. Ну, це треба все статистично розглядати. Я думаю, що та фракція, яка про це говорить, Європейська солідарність, вона одна на одиницю депутата, найбільше, одна з найбільш виїжджаючих. В даний момент кілька представників не в Україні, зокрема, їх політичний лідер, один з півголів фракції Порошенко. І ну, тут треба дивитися просто по якійсь певній статистиці. З іншого боку, треба розуміти, що відряджати чи не відряджати людину кудись – це повноваження голови Верховної Ради. Тому, якби, коли він відсутній або з якихось інших міркувань, він може делегувати це заступникам, мені або там Кондратюк, але це не є обов'язком когось кудись випускати.